На Донеччині знайшли вбитими двох військовослужбовців. Їхні тіла виявили в житловому будинку. Про це повідомляють у поліції Донецької області. Відкрите провадження. Де загинули військові, коли і за яких обставин, поки що не повідомляють. Відомо, що це сталося днями. Порушено провадження за статтею «Умисне вбивство двох і більше осіб». Протягом же останньої доби штаб операції Об'єднаних сил зафіксував два випадки порушення режиму тиші. Окупанти обстріляли опорні пункти українських армійців з гранатометів різних систем, великокалібрних кулеметів. Також біля Гнутового полював ворожий снайпер. Під час обстрілів жоден військовослужбовець не постраждав. Спеціальний репортаж із Донбасу Володимира Михайлова. 5 років хаосу, беззаконня та мародерства. Окуповані міста Донбасу пожинають плоди керування бойовиків. Вот так сейчас выглядят дворы в центре Донецка. Компания, которая должна обеспечивать вывоз мусора, говорит, что это невозможно сделать из-за того, что их техника не может подъехать к мусорным контейнерам из-за погодных условий. Но, как мы видим, путь открыт. Русский мир вчергово доводить, смертельні наслідки від нього можуть бути і там, де не стріляють. Не трогайте лучше. Поломана нога, так? Да? Наверное, поломана, да. Наверное, поломана. Вот они приехали. Це в окупованій Макіївці жінку завалило покрівлею на центральному ринку. Загалом, після новорічний тиждень в Ордло відзначився низко завалених дахів на комунальних підприємствах. У Луганську пав дах у тролейбусному депо. У Хрустальному завалилася покрівля у клубі театрі «Париж». У макіївській травматології стеля впала на пацієнтів. Це утром було. Ми віддихали, да. Чоловіка пройшла, медсестра укол зробила. Буквально це 8 утра пройшло. И на него упал потолок. Несмотря на эти неудобства, в целом пациент доволен. Навіть ті бойовики, які свого часу закликали у Донецьку до повалення конституційного ладу України, референдум! Тепер розповідають про нечуване зубожіння. Наприклад, на Стіролі, де зарплата не виплачувалась в течение 4 місяців, один робочий, молодий парень, круглий сирота, прийдя однажды домой, просто упав в обморок от... Однак така ситуація в тилу окупованих міст не змінює стан речей на передовій. Проросійські бойовики не відмовляються від провокаційних обстрілів, застосовуючи протитанкові керовані комплекси та гранатомети різних систем. Характер вогню, з яким гатять окупаційні війська, армійці називають віяльним. Сьогодні з самого ранку працює снайпер і утьосик там трохи подкошмарює. По всіх по чуть-чуть розкидає. Туди один, туди два, туди і пішов, поїхав. Ну, допустимо, от сектор, да? І він отак і... По чуть-чуть відложує. А от захоплені шахти, заводи та навіть школи та ринки, які успішно працювали ще 5 років тому, тепер служать бойовикам лише полігоном для атак. Там ще правіє є склад, там теж наверху є вікна, а тут этот ПТРД працював. ПТРД – це? 14,5. Ну, противотанковое ружье Второй мировой до сих пор используется. Патрони к нему от БТРа. Але головна мета терористичних військ після новорічних свят – збір даних про зміни на українських позиціях. Розвідка боєм, аеророзвідка, підходи штурмових груп активізувались на всіх напрямках. Безпілотник літав і був невеличкий обстріл стрілкотньою 12-м. Временами буває, що таке, що попадається в тепловізор, буває, що видно, що лазять, ну, сюди ближе не підходять. Володимир Михайлов, Артур Трошин, Миколай Назаров. Факти. ICTV.